Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. Следующие полчаса будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! «Слуг народу» другий день перевіряють на поліграфі. Результат – хабарі пропонували. Українці назвали найбільші загрози для країни. Війна далеко не на першому місці. Уряд хизується, мовляв, Україна покращує місця в світових рейтингах. Політолог Євгеній Дикий, гость нашей студии. Витаємо. Доброго вечера. Давид Арахамия прошел проверку на полиграфе. Давайте послушаем предварительные выводы полиграфолога. Мы имеем те реакции, которые, в принципе, указывают на то, что кроме того, что человек на них честно ответил, он еще менее эмоционально нагружен из-за всей этой ситуации. То есть еще спокойнее, чем Дубинский, правильно я говорю? Да. Потренировался 50 дней уже, знаешь, вначале я там все реагировал, а теперь я думаю, это каждый день новый скандал, одним больше, одним меньше. Депутат от фракции «Слуга народа» Давид Арахамия прошел проверку на полиграфе. И давайте послушаем предварительные выводы и что, собственно, сам Давид Арахамия сказал на этот счет. Я підтвердив, що я намагався не впливати ні на кого з депутатів щодо прийняття якогось версії цієї закону, не брав за це гроші і взагалі, власно кажучи, як і було, не брав ніякої участі в цьому законотворчому процесі. Ну, вообще, для начала интересна ваша позиция касательно вот этой всей полиграфической эпопеи. Как вам это все видится? Чого ви так тяжело вздихаєте? Ну, тому що, чесно кажучи, я бачу в цьому продовження, я б сказав, КВНізації або, можна сказати, циркізації політичного життя країни. Тому що це цирк. Це тупо цирк, це не політика, це не управління державою. Те, що ми спостерігаємо, з одного боку, це закономірний результат того, якщо набирати членів вищого законодавчого органу країни, набирати майже по оголошеннях маршрутці, а саме так формувався список на той момент практично ще не існуючої партії «Слуга народу». От тоді логічно виникає криза довіри. От якщо набрати абсолютно випадкових людей, яких нічого не об'єднує, або, як сказав сам той самий Давид Арахамія в інтерв'ю «Лівому берегу», що єдине, що в них спільного, це довіра до президента Зеленського. Знаєте, якщо це єдине спільне в цих людей, то в такому разі логічно, що виникне криза довіри, що виникнуть розбіжності у фракції, вона почне колотися, дробитися і звинувачувати одного. Це абсолютно очікувано. Ну вот что касается кредита доверия, может, все-таки таким образом народные депутаты «Слуги народа» хотят показать, что раз уж появился вопрос к взяточнице, коррупции, да, так вот, мы не брали. Так от, власне, ключове слово ви сказали, хотять показати. Так, тобто, show must go on. Тобто, виникла проблема, яка не могла не виникнути, але замість того, щоб реально розбиратися і вирішувати проблему, влаштовується чергове шоу для виборця. Давайте подключим к нашей беседе Ирину Верещук, народного депутата, фракция «Слуга народа», с нами сейчас на прямой связи по телефону. Ирина, здравствуйте. Добрый вечер. Ирина, ну что ж, вот в нашей студии Евгений Дикий говорит о том, что вот проверка на детекторе лжи «Слуг народа» это КВН, это цирк и ни к чему не приведет. Вот как вы считаете, действительно ли это хайп, да, как сейчас модно говорить? Звичайно, що поліграф не є тим інструментом, який би мав призвести, наприклад, до викорінення корупції в Україні. Але я, дозвольте, заапелюю до гостя у студії, якщо вашою логікою рахуватись і дійсно взяти її за основу, що набрати випадкових людей – це гірше, ніж набрати людей, які будуть покривати себе круговою порукою, робити схеми, будуть мовчати і не викривати, наприклад, навіть своїх колег, які будуть брати хабарі, будуть лобіювати інші законопроекти, то що краще для країни? Давайте ми не будемо, таврувати людей, які, як ви кажете, сьогодні випадкові. Вони бодай би мають честь і гідність сказати, що так, нас підозрюють і ми готові пройти, і всі решта процедури також.
ніхто ж не говорить, що немає сьогодні кримінального провадження, а воно є, і ви знаєте. І свідки вже дають такі свідчення, і ми, я сподіваюся, дізнаємось правду, тому що нам голосувати за закон 2047, у якому вигляді ми ще обговоримо, а тому поліграф то поліграф, а решта дії ніхто не відміняв. Ирина, вот Евгений Дикий, политолог, готов вам ответить очень коротко, пожалуйста. На ваше запитання саме про те, що краще, от прийом, який ви застосували, при щирій до вас повазі, будь ласка, нічого особистого, але сам прийом називається фальшива дилема. От ви кажете, так, ніби існують тільки два варіанти. Набрати випадкових людей або набрати людей з круговою порукою, які будуть одне одного покривати. Давайте не будемо все-таки вводити в людей в оману. Існує багато інших варіантів. Наприклад, набрати гідних людей, які не будуть покривати одне одного, але яких об'єднуватиме не випадкова ситуація, а які пройдуть якийсь спільний шлях, матимуть саме спільну ідеологію, спільне бачення країни. Зазвичай саме це мається на увазі під політичною партією. Можливо, партія «Слуга народу» і еволюціонує в таку правильну партію, чого б я насправді вам щиро бажав. Це у вас ще є на це час, у вас ще є на це можливість. Ми ж поки констатуємо ту ситуацію, яка є на сьогодні. Що на сьогодні, як правильно заважив Арахамія, спільного є тільки любов до президента. А тоді далі вже і виникає, що по всіх інших питаннях, крім цього, от можуть бути такі ситуації. А інше питання, що поліграф навряд чи є вирішенням з різних причин, починаючи з того, що цей метод насправді то більшістю фахівців не вважається науковим методом доведення істини. Взагалі то є безліч способів його обдурювати. В нас нема часу зараз, але було б треба, я міг би навіть розповісти, як саме. Але головне, що все ж таки мають бути якісь більш глибинні, більш серйозні запобіжники, аніж можливість там пройти поліграф. Ирина, вот вы, тоже отметили, что полиграф-то, в принципе-то, ничего не решит как таковой, потому что в судебной системе нашей страны результаты полиграфа не могут быть использованы как доказательства в том числе. А вот скажите, в случае, если вам пришлось бы пройти проверку на детекторе лжи, вы бы согласились? Звичайно. Якщо це буде потрібно і така вимога буде стояти перед усіма депутатами, звичайно, що так. Мені приховувати нічого, але я ще раз мушу, якщо дозволите, з цією повагою до гостя, заапелювати до нього, бо ви сказали, і я вважаю, в корені неправильне слово вжили, набрати. Ніхто нікого не набирає, нас обирають люди. І їм вирішувати, як єдиному джерелу влади в Україні, кого вони хочуть бачити у законодавчому органі. А отже, набрати – це слово, нерелевантне тому процесу, що називається прямими демократичними виборами в Україні. Спасибо большое. Ирина Верещук, народный депутат, фракция «Слуга народа», была с нами на прямой связи по телефону. Пані Ірина, на жаль, в кінці трохи злукавила. Люди реально голосували не за людей із списку «Слуги народу», а за Володимира Зеленського. І це ні для кого не секрет, всі це чудово розуміють. Це, між іншим, озвучував і сам президент Зеленський. Пошлемось на незаперечний авторитет для членів фракції. Возвращаясь к теме детектора лжи, народный депутат монобольшинства Ольга Васильевская-Смаглюк взятки не брала, но предложения были. Такой вывод сделала полиграфолог Жанетта Половникова. Давайте ее послушаем. Досліджувана особа нічого від нас не приховує, грошей вона не брала жодного разу, ніяких, за вирішення питань. Нашій досліджуваній особі відомо про те, що були відповідні пропозиції. І вона приховує від нас також, що має підозри, хто міг спокуситися. Хоча усно заперечує, каже, що ні. Насколько действительно корректно проверять народных депутатов Украины, если результаты полиграфа не используются в дальнейшем в судебной системе? Що означає в даному контексті слово «коректно»? В принципі, народні депутати України – це абсолютно такі самі громадяни, як ми з вами. Да. І якщо вони самі хочуть пройти будь-яку перевірку, хоч на поліграфі, хоч з екстрасенсом, хоч викатуванням яйцем, чи щось таке, це їхнє святе право. Тобто тут просто якщо є факт корупції, чому ви не войти в спеціальні органи? Ні, так це ж в спеціальні органи треба йти із доказами.
А на поліграф достатньо піти з підозрами. От в цьому і різниця. Наскільки я розумію цю ситуацію, доказів нема, але є підозра. Ця підозра була озвучена, і заради її спростування винайшли такий спосіб, як піти на поліграф. Ну це їхнє право. Так, а все ж це їхнє право, але це не має ніякого відношення саме до реального розслідування і до реальної боротьби з корупцією. Что касается расследования, все же ведь началось якобы из факта взяточничества в комитете по вопросам финансов среди «Слуги народа». Подозрения, да. От не факт, а підозра. От в цьому принципова різниця. Давид Арахамия, глава фракции «Слуга народа», говорил о том, что у него есть свидетели вот этой, собственно, вот этого факта, подозрения факта на коррупцию. Ні, но так, вот свидетель подозрения. Так. От давайте не будемо слідкувати з тим, що ми говоримо. Він говорив, що в нього є свідки хабаря, чи в нього є підозри. Да. И сегодня он сказал, что правоохранители запретили свидетелю коррупционных вот этих дел участвовать в ток-шоу. Вот давайте его послушаем и вернемся. На жаль, свідка не буде сьогодні в студії, тому що йому заборонили правоохоронні органи. Кажуть, що є дві загрози. Перше – це виток даних, які можуть слідчий процес якось порушити. Да? А по-друге, враховуючи те, що кількість грошей в цій схемі дуже багато, десь $20 мільйонів на рік. На протязі останніх 5 років, здається, тобто вже хтось заробив десь $100 мільйонів, є потенційні загрози самому депутату і його членам родини. Ну вот, как вы восприняли вот эту новость? Ну, от нарешті у всій цій балаганній історії з'явилась нотка професіоналізму з боку правоохоронних органів. От в даному разі правоохоронці діяли абсолютно правильно. Якщо дійсно наявний свідок, то ні в якому разі його зараз не можна виставляти ні на які ток-шоу і навіть оприлюднювати, хто це. Оце і називається таємниця слідства, оце і називається слідчі дії. А з'явитись ця людина має тільки вже на судовому процесі, коли будуть пред'явлені якісь звинувачення. От тільки тоді цей свідок може бути розсекречений. От слава Богу, що... Чесно кажучи, ви мене порадували. Слава Богу, що в цій історії хоча б слідчі ведуть себе так, як мають вести саме слідчі. А не як учасники саме шоу. Ну вот смотрите, что касается, возвращаясь к шоу, к полиграфу, да, вот скажите, ну уже если я не ошибаюсь, 8 народных депутатов Украины прошли проверку на детекторе лжи, как выяснилось, никто из них не врет, но вот все-таки, если еще там остается некоторое количество депутатов, которые должны пройти эту проверку, вот если полиграф скажет, врет нардеп, брал деньги. Что будет? А тут ви не ту людину запитуєте. Оце треба Давіду Арахамії, як голові фракції, задати це питання. Які будуть його дії, які будуть дії керівництва партії і фракції в разі, якщо поліграф щось таке покаже. Звідки ж я то знаю? Правда, є один цікавий прецедент. Якщо ви пригадуєте, серед дуже нечисленних обіцянок, ви ж пам'ятаєте, що загалом наші люди проголосували за ні обіцянок, ні пробачень, тому тепер і взятки гладкі. Але серед дуже нечисленних конкретних обіцянок була пряма обіцянка позбавляти мандата за кнопкодавство. Факти кнопкодавства були, і чим це закінчилось? Закінчилось грошовими штрафами. Ну от мені здається, що прецедент показовий. Побачимо, яка буде реакція, якщо раптом щось виявить поліграф. Хоча насправді я думаю, що нічого він не виявить. Хоча б тому, що якщо людина дійсно брала хабарі в великих розмірах за законопроект, то ця людина не полінується підготуватися, як цей поліграф пройти. Повірте, це не настільки складно заілюдурюється. Уволенный начальник следственного отдела ГПУ Сергей Горбатюк рассказал, что будет с расследованием дел Майдана. Давайте послушаем Сергея Горбатюка. Практично заблокована робота і в майданівських справах, і по колишніх високопосадовцях. Не робиться практичних кроків для вирішення ситуації подальшого розслідування. Так, дійсно є дата 20 листопада цього року, де повноваження слідчих прокуратури закінчуються. Відповідно, мають справи передаватися до ДБР. Тобто на сьогоднішній день не зроблено ні спільних робочих груп там з ДБР, ні визначено, не створено там підрозділ. Вы ожидали такого решения от Руслана Рябошапки об увольнении Сергея Горбатюка? Ну, ви знаєте, я не те, щоб очікував, це не те, за чим, але я абсолютно не був цим рішенням здивований. І відверто кажучи, це не те із рішень нової влади, яке я буду критикувати. Справа в тому, що є абсолютно логічне запитання до Горбатюка і його підрозділа. Що було зроблено за всі ці попередні роки?
Я думаю, що якщо ми співставимо... Вопрос, інтересуючий всіх українців. Ну так от, власне, якщо, я дуже перепрошую, я не знаю, чи група Горбатюка нічого практично не зробила, бо не могла і не вміла, чи вона сама не хотіла, чи була політична воля згори їм цього не давати. Тут можливі три варіанти. Але у третьому варіанті, до речі, як чесні слідчі, вони мали б вийти і так і заявити, що, вибачте, люди добрі, нам заважають працювати, це йде там тиск там звідкись там, чи від уряду, чи від президента, чи від кого, ну вони цього не робили. Тобто, якщо навіть була політична воля не дати їм провести розслідування, то вони про це промовчали. Значить, тепер вони відповідають за те, що нічого не зробили. І в такому разі, от уявляю себе на місці Рябошапки. От я нова людина, от мене завели генеральним прокурором, я викликаю групу, в якій працювали, якщо не помиляюсь, в окремі моменти чи не до 200 слідчих, так? Яка працювала кілька років. І задаю питання, де результати? Мені показують той результат, який є. Ну, вибачте, да, я звільнив був в той же день. Давайте, вот заместитель генпрокурора Виктор Чумак уверил, что материалы по делам Майдана перейдут в специально созданный отдел ДБР. Давайте послушаем его. Ми неодноразово звертаємося до Романа Труби. Труба Роман, да, в нас? Да. До Романа Труби. Для того, щоб створити у складі Державного бюро розслідувань, створити спеціальне управління по розслідуванню справ Майдану. Я вам гарантую, таке управління в складі ДБР буде створено. Ну, собственно, вот что сказал Виктор Чумак. Как вы думаете, стоит ли рассчитывать на то, что созданное управление в ДБР эффективно будет заниматься вопросами дела расследования Майдана? Ну, як мінімум, вони точно не будуть менш ефективними, ніж група Горбатюка, бо бути менш ефективними складно. Тобто варіантів є тільки два. Або вони будуть такі само неефективні, або вони виявляться кращими. І, чесно кажучи, ну, шанс у них є, принаймні. Хоча взагалі це все ж таки навіть зараз. От попередня влада за 5 років так і не ризикнула зробити деякі принципові кроки. От побачимо, чи вистачить на це і розуміння, і сміливості у нової влади. Тому що за великим рахунком, з чого треба в принципі починати розслідування справ Майдану? І що не було зроблено весь цей час? Зверніть увагу, як взагалі ці справи розслідувалися. От подивіться, по яких власне статтях порушувалися справи. Там перевищення влади і повноважень, там було звідкись, незрозуміло звідки взялось там вбивство там групи осіб там і так далі. Але, тобто, це все розглядається як якась низка окремо взятих кримінальних злочинів, які чомусь відбувались от в січні-лютому 2014 року на центральній частині міста Києва. От просто якісь групи правоохоронців чомусь в цей час чинили якісь окремо взяті вбивства, там, катування і так далі. Це ж абсурд. Тут треба базово подивитись на правову оцінку самих тих подій. Треба базово з'ясувати, що тоді відбувалось в країні. Тому що якщо в країні відбувались масові заворушення і незаконне скидання законної легітимної влади, тоді, між іншим, дії правоохоронців мають абсолютно одну оцінку. А якщо навпаки, починаючи з 16 січня, коли президент Янукович вийшов за межі даних йому по Конституції повноважень і фактично узурпував владу та суттєво обмежив конституційні права громадян, якщо 16 січня, тобто треба визначити, коли в країні відбувся переворот. 20 лютого або 16 січня. І повністю тільки після того, як буде дана ця правова оцінка, далі оцінювати все решта, що відбувалося. Тобто, якщо ми вважаємо, що переворот вчинив Янукович 16 січня, тоді основним складом злочину іде участь у державному перевороті, а як додаткові обтяжуючі ідуть конкретні вбивства, катування тощо. Якщо ж навпаки ми вважаємо, що переворот зробили ми з вами тоді, то в такому разі навпаки є дуже серйозні пом'якшуючі обставини у всіх тех, кто брал участь в каждом из конкретных эпизодов. Сегодня появились очень интересные цифры, я имею в виду рейтинги, и я предлагаю обратить на них внимание и обсудить в том числе. Вот на фоне позитивных ожиданий и общего оптимистического настроения украинцы стали больше доверять президенту, правительству и парламенту. По крайней мере, так говорят в социологической группе «Рейтинг». Давайте посмотрим. Згідно дослідженню соціологічної групи «Рейтинг», Верховній Раді України довіряють 44% українців, 38% не мають довіри до парламенту, 18% опитуваних було важко відповісти. Кабінету міністрів довіряє 45%, не довіряє 35% респондентів, не змогли відповісти 20% опитуваних.
Президенту України довіряють 66% опитуваних. 21% респондентів Володимиру Зеленському не довіряють. 13% було важко відповісти на це питання. А в эфире телеканала АТР заместитель директора социологической группы «Рейтинг» Любомир Мысев объяснил, с чем, собственно, связан рост доверия к власти. Давайте послушаем его прямую речь. На сьогоднішній день значна кількість громадян власне оцінює рух напрямку як позитивний. Очевидно, що покладає на владу певні свої сподівання, і тому рейтинги, особливо центральних органів влади, уряду, президента і парламенту, зросли, в принципі, досить сильно. Ну а вот в нашей студии Алексей Горань говорил о том, что нет, рейтинги напротив падают у президента Владимира Зеленского. А вот вы как думаете? Тут нема поняття «думаю». Тут є об'єктивні абсолютно цифри. Если посмотреть, да, потому что вот одни рейтинги говорят падают, другие говорят поднимаются. Так чему верить? Я людина, яка ще школу закінчувала ще в Радянському Союзі. І в нас там, коли ми, що б ми там не вчили, економіку, історію і так далі, там був один дуже кумедний прийом радянської влади. Всі цифри порівнювали з рівнем 1913 року. І тоді, звичайно, виглядало, що шалений ріст. Це замість того, просто щоб порівнювати з іншими країнами в цей же час. З Штатами, наприклад. Розумієте? От зараз я бачу просто застосування цього ж прийому. Це порівняно з чим рейтинги зросли. Якщо ми наскільки я пригадую, там йдеться порівняння з квітнем цього ж року, так? Так квітень – це до виборів. Тобто це порівняння рейтинга нової влади і рейтингу попередньої влади. І, звичайно, якщо порівнювати в цьому масштабі, то, звичайно, вони виросли. Кредит довіри новій владі в нас зараз шалений. Попередня влада, по-перше, навіть в найкращі для себе часи такого кредиту довіри не мала. А під кінець на її зльоті там взагалі були настільки негативні рейтинги, що нема про що говорити. Чим обусловлен рост поддержки? Чекайте, дайте ж договорити. Так от, власне, високий рейтинг зумовлений самим фактом зміни влади, причому зміни доволі революційної. Але якщо ми говоримо, треба все-таки чітко формулювати, що рейтинг нової влади є значно вищим за рейтинг попередньої. А от якщо ми говоримо формулювання рейтинг влади зростає, то стоп. Якщо ми беремо в межах цієї каденції, тобто в межах каденції цього президента і цієї ради, то поки що взагалі-то зростання вже припинилось. Не так давно, до речі, всього місяць тому зростання припинилось. І останній місяць поволі, поступово рейтинги падають. І це є абсолютно логічним природним процесом. Це, до речі, не означає, що щось таке вже страшне наробила ця влада. Це означає просто, що закінчився медовий місяць. От закінчився медовий місяць, починається критичний погляд, починається, в принципі, таке ніби, знаєте, тверезішання і починається більш-менш раціональне оцінювання. До речі, тільки починається. От насправді цікаво буде порівняти в квітні наступного року. От квітень з квітнем порівнюємо. Квітень 19-го з квітнем 20-го. Вот у нас эксперты говорили, что не надо даже ждать квитня, можно подождать несколько месяцев и уже посмотреть на платежки, которые придут к украинцам, да, и после этого уже можно будет посмотреть на рейтинг. Я думаю, що рейтинги робитимуться і далі кожного місяця, так що ми будемо з вами бачити динаміку. Тому тут треба бути все ж таки дуже коректним в формулюваннях. Рейтинг нової влади лишається на порядок вищим, ніж рейтинг влади попередньої. Це об'єктивний факт. Але за останній місяць він почав просідати. Что касается других еще рейтингов, украинцы назвали главные угрозы Украине. Давайте посмотрим результаты исследования социологической группы «Рейтинг». Найбільшою загрозою для України респонденти вважають масовий виїзд українців за кордон – 56%. Близько 45% загрозами вважають економічний занепад та зубожіння населення. Від 30 до 40% вважають загрозами погіршення здоров'я нації, екологічні катастрофи і повномасштабну війну з Росією. Топ-6 угроз видят украинцы, но почему, как вы думаете, на последнем месте, то есть на 6-м, стоит полномасштабная война со стороны Российской Федерации, даже ниже, чем вопросы экологии? Я гадаю, що все ж таки в більшості людей не вистачає фантазії уявити собі це.
Тобто оці 5 А для цього нужна фантазія? Ну, ви знаєте, да. Більшість людей досі не може собі уявити, що таке взагалі повномасштабний конфлікт військовий. От для більшості людей війна – це щось, що відбувається там в телевізорі і псує настрій під час вечірніх новин. Це десь там на крайньому сході країни, от там в день передають там повідомлення: 1 загинув, 2 загинуло. Оце війна для більшості українців. А уявити, що оце саме може бути масштабоване і прийти до кожного нашого міста, і що, до речі, війна буває зовсім іншої інтенсивності, ніж те, що ми спостерігаємо зараз в нашому такому, не те, щоб замороженому, але дещо примороженому, скажімо, конфлікті. Отут, на жаль, тільки 36% виходить людей здатні собі це достатньо уявити. А вот ваше мнение, угроза полномасштабной войны все-таки она есть? Так, вона існує. До речі, якщо б ми оцінювали імовірності настання, то я б зараз не поставив її теж на, скажімо, я б не вважав, що вона зараз є дуже ймовірною, особливо в короткій часовій перспективі. Але, в принципі, ця загроза нікуди не зникла. Біля нашого кордону стоїть біля 80 тисяч тільки зараз розгорнутих російських військ. А, скажімо, під час маневрів Захід-2017 Росія показала, що вона здатна доволі швидко перекинути в наш регіон і 250 приблизно тисяч. Тобто у Росії достатня військова потуга, щоб таку інтервенцію зробити. Знову ж таки, під час нашої війни ми ще не бачили російської авіації. Треба в грузинів запитати, як це виглядає, або у чеченів. Тому, Росія має всі технічні можливості для масштабного вторгнення в Україну, і вони мають, скажімо, політичну волю для цього, якщо їм це буде треба. На сьогоднішній день їм це просто не треба. На сьогоднішній день мінуси, які б вони отримали від такого вторгнення, явно переважають можливі переваги. Але завтра вони можуть це оцінити абсолютно інакше. И еще несколько рейтингов, которые мы бы хотели с вами обсудить, а именно, опять же, социологическая группа «Рейтинг» спросила украинцев, как они оценивают экономическое положение Украины. Ну, давайте посмотрим на эти цифры. Згідно результатів опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», 18% опитаних вважають, що за останні 12 місяців економічне становище в країні покращилося. 47% говорять, що воно не змінилось, і 29% стверджують, що ситуація погіршилась. 6% респондентів вагаються з відповіддю. У динаміці з початку року кількість тих, хто негативно оцінював економічну ситуацію в країні, зменшилася удвічі. В 2 раза уменьшилось количество украинцев, которые негативно оценивают экономическую ситуацию в нашей стране. Почему так? Или я что-то пропустила? У нас действительно так все хорошо идет? Ну, сама економічна ситуація, як ви розумієте, за такий короткий час просто не могла суттєво змінитися ні в яку сторону. Ну, это что, кредит доверия, да, там, так. люди в эйфории какой-то? Ми бачимо, щонайменше 3 моменти одночасно. Перше, це саме кредит довіри до нової влади, до всього, що вона робить загалом. І відповідно економіка в тому числі потрапляє в те, що від неї очікують. Ну і, до речі, саме для цього очікування є хоча б деякі, скажімо, мінімальні якісь, скажімо, передумови. Тобто, принаймні серед тих, кого ми побачили в цій новій владі, є достатньо велика кількість людей, які відомі, скажімо, своїми саме ліберальними економічними поглядами, і які весь цей час виступали за зменшення тиску держави на бізнес. А це все ж таки дає якусь надію. Хоча, на превеликий жаль, деякі перші реальні дії навпаки цю надію перекреслюють. Мені, наприклад, важко, скажімо, оцінювати економічну ситуацію як таку, що покращується, коли тільки зараз закрились 3 тютюнових фабрики, які всі 3 належать до топ-10 платників податків України. Одна з них була 3-м по числу платником податків в Україні. От із 10 топ-платників податків 3 вже пішли з України. І це об'єктивний факт. Але я думаю, що більшість людей на цей факт не зважають. Ну, але до речі, але принаймні, насправді, я дійсно бачу, наприклад, в тому ж уряді людей, які явно виступають саме за лібералізацію економіки, але це тільки один фактор довіри. Є другий фактор – маніпулювання медіа. Отака зміна вдвічі оцінки економічної ситуації, без цифр, без якихось передумов саме реально економічних, це показник того, насправді, наскільки уявлення людей про реальність маніпулюється медіа. І останній момент – це курс гривні. В нас чомусь з 2008 року, після тої глобальної кризи, сидить дивний психологічний комплекс, який не має нічого спільного з реальною економікою, що міцна гривня, яка тримається твердо і високий її курс, це означає хорошу економіку. Це жодним
Економіст так не вважає, але люди так вважають. А гривню Нацбанк тримає. Дякуємо. Євген Дикий, политолог, был гостем нашей студии. А я вынуждена завершать этот блок. И буквально через 5 минут смотрите Prime Скрипин. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Корушкенджи Архадашла. Можно ебнуться.